Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Глава Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Найєм написав заяву про звільнення. Разом з Найємом заяви про звільнення написали ключові співробітники агенції. Нагадаю, що вже сьогодні, 10 червня, розпочинається міжвелика міжнародна конференція з відбудови. Як повідомляється, там не буде профільного міністра. Пам'ятаємо, що Олександра Кубракова звільнили раніше, ну і от тепер ми маємо там і Мустафи Найєма. Про те, що це означає, якими будуть наслідки, будемо говорити з виконавчою директоркою Центру протидії корупції Дарією Калинюк. Вона з нами зараз на зв'язку. Пані Дарія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Доброго дня! Доброго дня, Героям слава. Ну, дійсно, бачимо, що і Мустафи Найєма не буде на цій конференції. До речі, повідомляється, що має її відкривати безпосередньо президент України Володимир Зеленський. Там також буде Олаф Шольц, канцлер Німеччини, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Як ви розумієте, той факт, що з Мустафою Найємом і таке сталося, бо, здається, після звільнення Кубракова він... думав, мабуть, ми ще чекаємо на його коментар для нас, думав, що він зможе зберегтися в цій системі. Ну, шансів не було зберегтися в цій системі, тому що Кубраков, ну, Мустафу вважають людиною Кубракова, а тепер якась є образа президента і віце-президента так званого Єрмака на Кубракова. І одна з причин, чому реально знесли Кубракова, було співпраця міністра з НАБУ. Насправді в цій співпраці також брав участь Мустафа Найєм. До обох звернулися народні депутати з пропозицією хабаря на проєкту з відбудови. Вони хабар не взяли, задокументували все це, як має бути, разом з НАБУ. В НАБУ є кримінальне провадження проти народного депутата. Але цю дію сприйняли як не факт, якби нового формату державних службовців, які от борються з корупцією, а просто виконуючи закони, якщо їм дають хабарі, пояснюються і співпрацюють з правоохоронними органами. Ні, це як було сприйнято як зраду своїх, і тому у Мустафи не було жодних шансів, як на мене. Ось, але нашій владі принаймні могло би вистачити логіки і державницької думки відправити главу агенції з відбудови, поки він ще не звільнений, на конференцію з відбудови в Берліні, яку саме агентство готувало разом з урядом Німеччини вже близько року. І в наших партнерів, і, зокрема, німців, була, є велика довіра до агенції з відбудови, а також до загалом команди екс-віце-прем'єра Кубракова. Першим для них ударом було те, що за 3 тижні до конференції звільняється профільний міністр без пояснень, без підстав, без причин. І вони очікували, що буде новий міністр якийсь призначений, тобто ключова людина, з якою в уряді мають співпрацювати німці, ну і загалом всі, хто хоче інвестувати в відбудову в Україні. Цієї людини досі нема, лава запасних закінчилася в офісі президента. Ну і в переддень конференції, на цю конференцію в офіційне відрядження не відпускають і главу профільного агентства. Ось, ну, це взагалі такий собі суїцид державного управління в Україні, який дуже негативно вплине на загалом нашу міжнародну політику і довіру до України як до держави, яка спроможна не лише щось там вимагати, але яка спроможна реалізовувати складні проекти, дотримуватися обіцянок, гарантувати прозорість, підзвітність використання грошей на відбудову. Тобто це те, що очікували від нас партнери, але ми, ну, базових речей не можемо
забезпечити. Ну от я маю нагадати аудиторії, так, дійсно, те, про що ви казали, про ті справи, які були ініційовані Олександром Кубраковим, вже колишнім, так, міністром з відбудови, а також Мустафою Найємом, вже колишнім главою Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури, хоча його, мені здається, відставку ще не підписали, але, здається, ні в кого немає жодних сумнівів, що вона буде підписана. Так от, 2023 року співробітники НАБУ та САП викрили діяльність, як вони стверджують, організованого злочинного угрупування з розкрадання бюджетних коштів, до складу якого входив Василь Лозинський, заступник Кубракова. Ну і от те, що ви згадували, так, Мустафа Найєм повідомив про те, що йому пропонували хабар у криптовалюті, і, як далі стало відомо, підозрюваним по цій справі є народний депутат від «Слуги народу» Андрій Одарченко. Ми бачимо, як в телеграм-каналах, наближених до Офісу Президента, взагалі нічого не приховують. Там слова, які вживають щодо Кубракова та Найєма, слово, це криса, криси, що вони криси. Знову ж таки, що це за така нова така комунікація, коли намагаються висвітлювати корупцію, так, намагаються, щоб корупціонерів ставало менше, а після цього їх звільняють, а офіційні телеграм-канали кажуть, що вони щури, знаєте, своїх здають. Ну, це таке хамство та мова хамська. Ну, напевно, все, що є в анонімних телеграм-каналах, вживається як основна мова в неофіційній комунікації в Офісі Президента. Тому що, анонімні телеграм-канали, я їх не буду називати, але вони тісно пов'язані з Офісом Президента. За нашою інформацією, координує роботу цих телеграм-каналів Дар'я Зарівна, позаштатна радниця Андрія Єрмака. Ось, і там вживається лексика в цих телеграм-каналах, яка, вочевидь, вживається в спілкуванні між собою наших державних очільників, яких координує Андрій Єрмак. Ось. Народ України, слухачі радіо мають чітко розуміти, що яка ціна такої непрофесійності, хамства і недалекоглядності в Офісі Президента. Яка ціна рішенням Єрмака і Зеленського, кадровим рішенням Єрмака і Зеленського. Це спроможність нашої держави генерувати мільярди євро і доларів на відбудову. Це можливість відбудовувати і школи, і лікарні, і великі інфраструктурні проекти, спроможність відновлювати зараз енергетику. А ми, в нас немає зараз куди розігнатися, тому що ми в зиму заходимо без надії і без критичної інфраструктури, яка би нам забезпечила тепло. Тобто немає гарантії, що буде тепло і взагалі вода, і каналізація в багатоквартирних висотках основних обласних центрів. Тому що Росія розбомбила більшість балансуючої енергетичної інфраструктури. Ось, план Б – це план по відбудові. Це план, який має пропрацьовувати Міністерство енергетики, до якого в мене є величезні питання. І в мене питання, а де звід Міненергетики взагалі-то? Якщо в Мустафи прем'єр написав, що треба звіт про проект відбудови, а тоді вже поїдеш там, відрядження. Це, був офіційний привід не відпустити Мустафу в Берлін. То в мене питання, а де звіт від Галущенка, Міністерства енергетики? Де план забезпечення критичною інфраструктурою України до зими? Як ми будемо зимувати? Там взагалі мало що робиться. І тривалий час Мінінфраструктури, агентство з відбудови закривало собою завдання провалені Міністерством енергетики. Ось. Тобто в нас немає в Офісі Президента і в помийках, які координуються, скоріше за все, за рівною, питань до Міненергетики. Але крисами ми називаємо людей, які намагалися дати результат і вибудувати довірливі відносини з Заходом. Справа в тому, що грошей на серйозні проекти не дадуть тому, кому не довіряють.
Бюджети величезні. Ми пам'ятаємо, ну от у мене перед очима зараз те, що озвучували на конференції в Лугано, але це був липень 2022 року. Ми розуміємо, скільки всього ще сталося за ці два роки, так, скільки всього було зруйновано російськими окупантами. Тоді план відновлення України оцінювався, знову ж таки, два роки тому, у липні 22-го, 750 мільярдів доларів. То чи ми розуміємо хоча приблизно, про які суми може йтися зараз? Ну, це вже точно ми перевалили за трильйон, тільки відновити нашу критичну інфраструктуру коштуватиме, ну, сотні мільярдів. Але, ну, справа в тому, немає якогось такого секретного або великого, або благодійного банку великого в світі, з якого ми можемо взяти кілька трильйонів і реалізувати, заплатити за всі наші потреби в відбудові. Єдиний спосіб залучити гроші, окрім конфіскації російських активів, про які можемо поговорити пізніше, це інвестиції, це приватні інвестиції. Це коли є бізнеси, німецькі, не тільки німецькі, там світові бізнеси, готові заходити в Україну для проєктів з відбудови. Але будь-який бізнес вам скаже, ну да, перше, це безпекові якісь гарантії з точки зору загалом фізичної безпеки і можливості Росії в будь-який момент вдарити по відбудові, їм потрібні страховки від їхніх урядів, що якщо вони сюди вкладаються, то в разі воєнних руйнувань їм виплатять інвестиції. А друге, це ну гарантії, що їх не будуть кошмарити правоохоронні органи, що не будуть вимагати хабарі, що загалом все буде прозоре і підзвітне. Ось такими гарантіями для частковими гарантіями для бізнесів, для наших партнерів, які думали інвестувати в Україну, були притомні люди, державні службовці, професійні з західним способом мислення в Мінвідбудові і в агенції з відбудови. Ось зараз цього нема. Ну, поїде Юля Свириденко, віце-прем'єр з економіки, на цю конференцію. Шурма, напевно, поїде, великий діяч з Офісу президента, який курує напрямок економіки та енергетики у Єрмака. Ось і що вони привезуть, тобто як на них будуть дивитися. Ну, на жаль, ніхто всерйоз зараз Україну на цій конференції з відбудови не сприйматиме. Будуть фоточки Зеленського з Шольцем красиві із Урсулою, але ну, всі розуміють, що практичні проекти нема кому зараз втілювати в життя. І довіра впала, ну, просто в рази до України. Знову ж таки, інформація, яку я не можу перевірити, можливо, ви про це щось чули на тих самих анонімних телеграм-каналах, наближених до Офісу президента, можливо, які куруються безпосередньо з нього. Так от, там пишуть щось таке дивне, нібито певні американські політики навіть тиснуть на ОП для того, щоб повернути міністра Кубракова. І от, ну, цього ніколи не буде, тому що він, ну, і далі по тексту, ви розумієте, що він, які епітети там вживають. Чи ви щось чуєте про те, що ми маємо тиск західних партнерів для того, щоб повернути Олександра Кубракова? Ви знаєте, я чую про тиск західних партнерів вже другий рік з тим, щоб вигнати з Офісу президента Татарова. І останній візит Блінкена був чітко з цими меседжами. Ось, на жаль, анонімні телеграм-канали, які, можливо, куруються з Офісу президента, не говорять про цей тиск. Ось. І насправді меседжі від всіх наших партнерів, не тільки американських, але від Великої Сімки, були публічно озвучені, це було чітко видно, після звільнення Кубракова кожне посольство Великої Сімки написало, наскільки важливо було їм спрацювати з Кубраковим, наскільки було багато довіри, і шкода, що його звільнили. Тобто це публічна комунікація. Не публічна комунікація виглядала таким чином, ну, люди, а з ким нам працювати? Ну, от ми розбудували відносини з агентством з відбудови. З цим віце-прем'єром були вже такі домовленості, у нас гарна співпраця, за що ви їх звільняєте? Ми, розумієте, коли президент Байден призначає Пенні Пріцкер, представницю однієї з найбагатших родин Америки, відповідальною за відбудову України,
Пенні приїжджає в Україну кілька разів, і вона розуміє, що от як у Браков'я, Мустафа, з котрими можна вибудовувати проекти, це ну, дає зелене світло для бізнесів американських інвестувати в Україну. Але коли після налагодження цієї співпраці основні контрапарти з України просто звільняються, виганяються, відфутболюються без пояснення причин, ну, це знак провалу, і це все бачить Байден. Ну, це все бачить його адміністрація. І тому вони вже, ну, вони, я не раз чую від своїх знайомих, колег, які в уряді працюють в США, що вони вже так в Байдена зрозуміли, що Зеленський і Єрмак, вони досягнули стелі, вони вичерпали межі своєї своїх можливостей. Тобто вони вже ну, якось по-інакшому керувати цією країною не можуть, да? Тільки розставивши своїх 5 менеджерів супер талановитих, яким вони довіряють, Шурма Татаров серед них. Ось, а всіх решту вони просто знищують, так? Ось, і звичайно, це не подобається нашим партнерам. І звичайно, вони це озвучують, поки що не публічно. Але ну, якщо Офісу Президента це не подобається, то що їм лишається робити? Ну, лишається йти до Китаю за грошима, чи куди йти за грошима? Ох, ну, Китай не йде з нами на діалог, Китай хоче перемоги Росії. Тільки в такому плані ми побачимо, мабуть, китайські гроші. Але тут є ще таке зрозуміле питання. Окей, ви звільнили міністра з відбудови, так, скажімо, так, віце-прем'єр-міністра. Ви його звільнили, у вас є свої причини. Чи ви маєте на це право? Ну, окей, мабуть, маєте. Інша справа, чому не з'являється нова людина, ви також бачили так, що називали різні кандидатури. Такою кандидатурою був Олексій Чернишов, наприклад, може, і є досі нинішній очільник Нафтогазу. Але от за 3 тижні не призначають такої людини. Ну, тобто, все зрозуміло. Ви хотіли зняти Кубракова, окей, можливо, вам там щось не подобається. Можливо, вам не подобається, що він дійсно викривав корупціонерів. От вирішили позбутися. Але чому ви не призначили нового? Знову ж таки, чи ви розумієте цю ситуацію? Ну, напевно, закінчилися однокурсники Єрмака. Вона ж зараз закінчилася, вже лава запасних, нема кого призначати, бо призначаються на такі топові грошовиті посади. Ті люди, які максимально залежні від Єрмака або Зеленського, які абсолютно лояльні, які будуть сидіти тихо і виконувати всі доручення з Офісу Президента, не ініціюючи якихось своїх проєктів. Тобто у нас такий стиль керівництва нашою державою практикують Зеленський і Єрмак. Ну, напевно, вже закінчилися бажаючі, або ну, там, Чернишов комунікувався як можлива кандидатура на Мінвідновлення, але по ньому НАБУ реалізувало провадження по Нафтогазу. Ну, тому, ну, от знаєте, як під час Януковича жарт був, що менеджери вже закінчуються і будуть просто по Янаківому і Київці їздити, виловлювати місцевих мешканців для того, щоб призначати їх на посади міністрів. Ну, десь так у нас зараз за таким принципом шукають керівників державних установ в Офісі Президента. Ну, от і наостанок, ви говорили про те, що так, звичайно, коли нам дуже потрібно зараз бути привабливими для інвесторів, мається на увазі Україні, для того, щоб відбудовуватися, після російської агресії, що важливою є саме те, яким чином Україна бореться з корупцією. Ну, і ми бачимо історію навколо Національного антикорупційного бюро, ви тільки що його згадали, так, і історію з заступником голови, очільника НАБУ Гізоуглавою. Чи знову ж таки ви розумієте, наскільки ця ситуація розвивається всередині агентства, бо є журналістські розслідування, є певні підозри, але ми не бачимо, щоб щось змінювалося. Як ви розумієте цей процес? Ну, в цьому процесі вже очевидно, що був витік інформації про слідство від топ-керівництва Національного антикорупційного бюро. Ця інформація опинилася в фігурантів кримінального провадження того ж самого НАБУ. І є докази, які свідчать про те, що, скорше за все, витік був від Гізоуглави. І мене дивує небажання керівника НАБУ
директора НАБУ Семена Кривоноса, відкривати службову перевірку, тобто є вже кримінальне провадження по цьому кейсу, але тут має бути проведена оперативна службова перевірка директором НАБУ, і, як на мене, ГІЗО Углава має піти у відставку. Таким чином НАБУ зможе відновити, ну, очистити, скажімо, свою інституцію, тому що загалом інституція діє навіть під час повномасштабного вторгнення непогано, але вимоги до НАБУ надзвичайно високі, вони не мають права дозволяти ось такі витіки інформації. Це дуже така червоний прапорець, його потрібно, ну, є можливість очиститися, як це зробити коректно, я озвучила. Якщо цього не буде зроблено, якщо ГІЗО лишається на своїй посаді, службової перевірки немає, то, звичайно, у наших західних партнерів, та і в нас, і в українців, будуть великі питання, наскільки незалежним є Національне антикорупційне бюро. 100% будемо слідкувати за цією темою, будемо говорити про це більше. Дар'я Калинюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була з нами на зв'язку. Дуже дякую за цю розмову. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.